На лікарні в Дебальцевому – український прапор, а всередині – дитячі малюнки, подаровані українськими бійцями. Медики роблять все можливе, аби якісно надавати допомогу, каже головна медсестра лікарні в Дебальцевому. Останнім часом кількість пацієнтів стрімко зросла. В понедельник утром очень сильно обстреляли город, и я, когда позвонила вчера своей коллеге, начмеду нашему, спросила, как дела, она говорит, у нас вчера был Армагеддон. Я пока дошла до работы, говорит, успела полежать и в снегу, и в грязи, потому что город очень сильно обстреляли, и маршрутный лист, ну, движение до больницы, он проходит через наш завод металлургического машиностроения. Говорит, на территории этого завода у нас уже 6 воронок попало по городу, ну не по городу, а именно по заводу, и... Коли був мощний обстріл, говорить, мене чоловік завалив і собою мене прикрив. Про те, що попереду війна, в лікарні Дебальцевого зрозуміли ще на початку минулого літа. Тоді медики почали активно готуватися до бойових дій. Запасалися ліками, облаштували додаткові палати, відкрили кімнату для пологів, оскільки пологового будинку у Дебальцевому немає. Міська влада виділила лікарні 50 тисяч. Цих грошей вистачило на кілька днів. Проте від медиків ніхто не відвернувся. І всіма силами допомагали волонтери із України та за кордону. Большое спасибо военным, они нам, ну сказать, помогают, это не вообще ничего не сказать, они содержат наш город. В городе, ну это не так, допустим, как в оккупированных территориях, там где не платят зарплату, люди не получают пенсии, люди просто погибают от голода. У нас этого нет, мы получаем и пенсию, и зарплаты, нам вовремя это все выплачивается, и нам еще очень помогают военные. Тетяна Гладишева каже, тернополяни дуже активно допомагають на Сході. До прикладу, на прохання медиків з Дебальцевого миттєво відреагували в Тернопільському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тернопільські медики зібрали 4-тонний вантаж з продуктами та ліками і самі ж повезли в зону АТО. А враховуючи те, що в Дебальцево не дуже хочуть їхати, тому що там все прострілюється, тому, звичайно, потреба була велика в медикаментах і якраз продуктах харчування. Ми десь 3 тонни 700 цих продуктів, медикаментів якраз відправили до них і їм передали. Після того ми отримали подяку від головного лікаря якраз лікарні міської Дебальцево. Наразі на Сході перебуває 10 працівників Тернопільського центру екстреної медичної допомоги, 3 водії, 1 санітар, 6 фельдшерів, 4 з них – добровольці. Головна медсестра лікарні в Дебальцевому дякує волонтерам, військовим і медикам за допомогу. Повну версію інтерв'ю з Тетяною Гладишевою дивіться на сайті ТВ4.